Добрий вечір, це громадський онлайн. Далі я знову з гостями в цій студії наголошую на тому, що ви можете долучатися до нашої розмови з гостем, яким є Карл Волох, громадський діяч, блогер і один з співавторів, я так розумію, закону про очищення влади. Ну, з робочої групи, принаймні. Так, з робочої групи, ви громадянин Ізраїлю. Зараз питання, як до Коломойського, у вас є якісь ще паспорти? Ні, один-єдиний. Один-єдиний, бо я той сказав, з Радянського Союзу. І ніколи не був громадянином Ізраїлю, зараз я маю посвідку на постійне проживання в Україні, і це мій статус. І другий, оскільки закон не передбачає другого паспорта, то я другий не беру. Та ні, я просто, це ви не розумієте, це сьогодні тренд дня, це Коломойського наш колега Сергій Андрушко запитав, скільки в нього паспортів. Він сказав, що в нього три. І українським законом заборонено подвійне громадянство, у нього потрійне, тому воно не заборонено. Але санкції просто немає відносно цього. Це правда. А мені для того, розумієте, мені для того, щоб набути українське громадянство, потрібно чесно або фіктивно відмовитися від іншого. Оскільки в мене там діти в армії, наприклад, ну я вважаю, що я не можу відмовитися від ізраїльського громадянства, ну принаймні доти, доки мої діти там служать в армії. З вами будемо говорити про дві речі. Це речі, тобто про два пункти порядку денного, тому що ну, пан Ківалов при всій повазі річчю не є, це людина, тобто гуманоїд з ознаками інтелекту. Тому річчю назвати його не можемо. А от друга річ, реальна річ, про яку ми будемо говорити, це про цей закон про очищення влади, який в Україні дуже швидко, на швидкоруч назвали законом про люстрацію. Глядачі можуть долучатися до нас скайпом громадське підкреслення ТВ або писати мені в Твіттер, twitter.com/skripin, або на Фейсбук, там така сама ситуація, facebook.com/skripin. І з радістю буду читати ваші питання, ваші відгуки, і так само прийматимемо скайп-дзвінки для того, щоб спілкуватися з вами напряму. У вас небагато, в принципі, телеканалів, на які ви можете подзвонити і поставити своє питання або висловити свою позицію, щоб вас почула вся Україна. Але це наша головна функція. Я нагадаю, що ми існуємо за рахунок фактично підтримки громадян України. Ми не є фінансовані з бюджету. Тут сьогодні Олексій Мацука в громадському Донеччині показував інтерв'ю з директорки телекомпанії зі Слов'янська, яка сказала так не впевнено, що громадське, здається, теж фінансується з бюджету. Ні, воно не фінансується з українського бюджету, воно фінансується з кишені і доброї волі кожного, хто хоче долучитися до проєкту, підтримавши його в такий спосіб. Ми вдячні за кожну копійку. Сьогодні з'ясували, що ми ще тиждень будемо перебувати в стадії готовності до студії повноцінної зі світлом. Тобто це ще триватиме тиждень, тому ми отак от тут на цьому п'ятаку власне, продовжуємо працювати. Але до пана Волоха питання от, про Ківалова. Тут його такий портретний ряд є в інтернеті. Ховайся в житло. Розумієте? І такий, будь-який. Але, власне, чому пан Ківалов став об'єктом вашого, я так, інтелектуального полювання? Лише тому, що він мав би представляти оцей люстраційний закон або про очищення влади там в Венеційській комісії? Чи? Не зовсім. Ківалов насправді надзвичайно, принаймні донедавна був і частково залишається, надзвичайно впливовою людиною у всій юридичній системі. І є речі, які нас дуже непокоять з тієї точки зору, що він, враження таке, що він не заспокоївся. Ну от, скажімо, історія з виборами представників у Вищу раду юстиції від громадськості наукової і викладацької юридичної галузі показують, що йому дуже сподобалося, так би мовити, залишати цей вплив, абсолютно мафіозний, як на мене. І він не гребує абсолютно нічим. Я не знаю, чи ви знаєте цю історію, але історія абсолютно... Я не знаю, про яку ви, тому що історії насправді надзвичайно багато. Я зараз кажу про конкретну історію, те, де ми напряму бачимо його. Розумієте, є речі, які робляться закулісно, і ми можемо тільки думати або висловлювати припущення, що це, можливо, Ківалов. Але тут є прямий підлог. От абсолютно прямий. Тобто це почалося в 2009 році. Закон про створення Вищої ради юстиції передбачає, зокрема, трьох людей обирає, умовно кажучи, викладачі і науковці юридичної сфери. Ківалов створив фактично під
з'їзд викладачів і науковців, він створив під такою ж назвою громадську організацію, засновниками якої є геніальні абсолютно люди Ківалов, Портнов і Мельник. І оці троє, той самий Мельник, я маю на увазі, не інший. І оці троє людей вже в 2009 році зуміли провести, відмінити через суд справжній з'їзд. Справжній, тобто від всіх вишів України приїхали представники, які пройшли через конференції, їх обирали, вони приїхали про щось голосувати і так далі. Ківалов відмінив це рішення і своєю громадською організацією, я кажу, з аналогічною назвою, ввів себе Портнова і Шаповала у Вищу раду юстиції. Тобто це та сама рада, котра звільняє суддів, ну, має величезний вплив, самі розумієте як. Він зараз це повторив. Тобто був абсолютно чистий процес виборів, абсолютно демократичний і так далі. Я був присутній на цьому з'їзді, я був присутній на... ми з колегами були присутні з Єгором Соболєвим, з Танією Козаченко, ми були присутні на засіданнях оргкомітету. Абсолютно демократичний процес всіх вишів, практично всіх вишів України. І тут громадська організація імені Ківалова знову відміняє в суді абсолютно ганебним чином. Тобто тут ми напряму бачимо, чим він займається. Те, що він робить за кулісно, можна собі тільки уявити. Ну і взагалі, знаєте, пройшов такий цікавий момент. Звичайно, що статут Венеційської комісії, ну от ми знаємо про це сьогодні точно, він не передбачає, він туди обираються люди строково від країни. Він не передбачає передчасного звільнення, окрім як за власним бажанням і так далі. Але тут ми бачимо, ну, дуже цікаву систему. Україну Венеційській комісії представляє людина, котра голосувала за диктаторські закони. Котра є в нас статті, ми можемо підтвердити, що він ще, здається, на початку року, можливо, в лютому, можливо, в березні він виступав про федералізацію Одеської області, наприклад, і так далі. І оця людина представляє сьогодні інтереси України в Венеційській комісії. Це нормальний процес? Ви мене запитуєте, питання риторичне, здається. Риторичне, абсолютно. Справа в тім, що всі, хто говорить про Ківалова, такий, знаєте, у нас в медіа притаманний образ або демонізація, або певної сакралізації, там, що от він... Ну все, з ним нічого зробити не можна. Неправда. Ми дивимося на Ківалова. Ну я ж кажу, що це гуманоїд. Ну ми теж, я гуманоїд, ви гуманоїд. Так. Ну, homo sapiens, sapiens erectus. Тобто за біологічним визначенням. Це відомо. Так, і він теж, ну, підпадає під ці визначення. Каже, що непоганий еректус. Так, то людина звичайна. Про нього ще кажуть, оцей непотопляємий Ківалов. То... Якщо ви, ну, ви розробляли закон про очищення влади, ви, очевидно, що ви добре працюєте з юридичного боку. Чи існують способи зробити з нього підводний човен Курськ? Коли запитали, що сталося з Ківаловим, то... Той, хто утонув. Так, він потонув. Дивіться, тут є кілька речей. Перша... Чи є спосіб? Я думаю, що так. По-перше, ця історія вже почалася. Її почав міністр Квіт, коли відсторонив його маріонетку від керування юридичною академією. Це вже почалося, це було вчора. Це дуже серйозна річ, тобто адмінресурс на виборах зараз, де він, де Ківалов йде по мажоритарці, він же не зможе використати адмінресурс, але не це навіть основне. Основне те, що люди, які його підтримують, отримали зараз дуже чіткий сигнал. Сергій Васильович, доля не в фаворі, оскільки в Одесі ходять чутки, що він всім розповідає, що він з порохом он все порішав. І тому, ну, значить, ну, як? А як же він може говорити інше? Значить, оцей йому сигнал, тобто іншим людям сигнал, не порішав. Це перше. Є друга річ, на яку ми дуже сподіваємося. Це ми вивчали закон про новий, про вищу освіту, жодного разу не бачили там згадки про почесне ректорство. Взагалі, хтось може пояснити, що таке почесне ректорство? Як на мене, то на цій посаді от такими літерами написано «корупція». Що таке почесне ректорство? Людина йде з посади ректора,
політику, а тут він залишає мітку, як тварина чи що, що це моє, ви сюди не пхайтеся, і продовжує цим керувати. А в політиці знаходить для своєї академії можливість там, от тепер всі прокурори мають проходити курси тільки в мене, або судді тепер будуть там робити курс підвищення кваліфікації в мене і так далі. От що стається в цих ситуаціях. До речі, от згадайте, кого ви знаєте з почесних ректорів? Це ж прекрасні люди. Ківалов, Мельник, знову ж таки Мельник, Поплавський. От вам почесні ректори. Ну, невже не зрозуміло, про що тут йдеться? І міністр мав вже з цього приводу дати роз'яснення, що ніяких почесних ректорів в законі не передбачено. І відлучити його від академії. І тут він впаде. Ну, розумієте, тут он утоніт. Ну от дивіться, ось же ж картинка прекрасна, яка ілюструє багато речей, якщо говорити. Комплекс неповноцінності точно. Тобто... Це, бачите, не я сказав це. Справа в тому, що... Пожиттєві пам'ятники. Ну, ви впізнаєте, що тут... Хто тримає академію, називається? Тобто, вгадайте з першого разу, хто тримає академію. Академію тримає людина, гуманоїд, яка шалено схожа візуально на Ківалова. І, чоловік похожий на генпрокурора. Було вже і тут цікаво, ну, це ви згадали, це інші історії іншої держави. У нас є своя історія. Ось, власне, ця людина тримає академію. Ну, тобто, це пам'ятник при життю. І як це пояснити з психологічної точки зору? От ви за освітою ж не психолог, напевно, я був не лікар. Журналістом, я давно ви журналіст. Бізнес. Давайте, як колега з колегою, можемо зробити певні припущення. Як це? Ну, ви вже сказали, як це назвати, комплекс неповноцінності, але... Відвертий. Важко сказати. Чи він вже помер? Комплекс чи вона утонула? Ні. Ну, герой, якому поставили пам'ятник. Наскільки мені відомо, прекрасно себе почуває. Ну, не морально. Ну, моральне питання взагалі після 2004-го, коли... йому був наданий статус Сергій Підрахуй, то тут важко говорити про щось інше. Розумієте? Тут це просто багато хто починає забувати про ці речі. Бо він був колись був головою Центральної виборчої комісії, котра поспішила оголосити Віктора Януковича президентом. Але ну, от ви кажете, що от, ну, почесне нічого не означає. Вам же з юридичної точки зору пояснюють, що це нічого не означає. Це як значок. Але значок потрібно зняти. Я кажу, це сигнали. Тому що могутність його величезною мірою ґрунтується сьогодні на міфі. В тому числі, що він вхож. Не вхож. Навпаки. І демонстрацію цього зробив міністр Кві. Він показав, не вхож. Ну, є ще один матеріал, який він написав. От нещодавно всі ходили в шоці, там, де він говорить про те, що треба брати владу в Одесі в свої руки. Я зараз спробую ще знайти передвиборчу агітацію. Не зрозумійте це ж як антиагітацію проти Ківалова, але зараз я спробую знайти. От під час ефіру прямо, це не складно. Google в помощі називається. Але тут питання, що ну, його ж реально там в Одесі таке, ніби це ну, після цього пам'ятника це реально, що святий спустився. Новий духовний лідер. О Боже, він спустився. Розумієте? Дивіться, я вам наведу ще один приклад того, що, ну, м'яко кажучи, цього вже немає. Були вибори кілька днів тому у Одеському апеляційному адміністративному суді. Ви розумієте, який це суд? Це той суд, який швидше всього буде виносити рішення щодо того, були фальсифікації, виграв, там, ну, були фальсифікації в цього кандидата, не було фальсифікацій, чи достатні вони для визнання там, результатів і так далі. Ну, розуміємо, що на вибори дуже важлива річ. Так от, вони пройшли к вящому неудовольствию
Сергія Васильовича. Обрали не його людей. Там кілька разів вибори зірвали. Ну, тобто, похитнулися сьогодні його позиції в Одесі. Сильно похитнулися. А тепер одеська агітація. Зверніть увагу. В місті ми защитимо Одесу. Від нас. Сергій Ківалов. Питання від кого? Ну, от бандерівці йдуть, ну це ж відомо. Це я до тої тези, що він написав. Це Українська морська партія. А, то вони з моря будуть захищати. Розумієте, можна далі іронізувати. Насправді, після його програмної там статті про те, що Одеса – це особливий регіон, що повноваження і так далі, тобто сепаратистський матеріал, і після цього він гуляє вільно, там по Одесі, по Києву, і з'являється в місті «Ми защитимо Одесу» на синьо-жовтому тлі. Ми там часом жартували, що це просто… Він потім, якщо вшов, буде пояснювати, що це просто, ну… Це була синя кімната, і пофарбовано жовте було, тому така фотографія, що це просто збіг обставин. Але від кого він збирається захищати Одесу, мені цікаво. Ну, дивіться, жоден, звичайно, юрист не доведе, що тут є якісь ознаки, так би мовити, сепаратизму. А от те, що вони є в статті, очевидно, ми говоримо про один і той самий матеріал. Там абсолютно чітко Одеська республіка, федералізація. Абсолютно зрозумілий федералізм і все інше. Причому ще до того, як ця тема взагалі була піднята російськими ЗМІ, і Путін про це говорив, він перший доніс цю прекрасну ідею до українського. Є погана новина для пана Ківалова. Одеська республіка вже є, але її роблять зовсім інші люди. Я маю на увазі, що це громадянське суспільство, яке зовсім не хоче підкорятися під його забаганки. Ну, це він просто може не бути не в курсі. То ми виконуємо соціальну функцію. Інформування, так. Іде такий процес. Я кажу ще раз, залишилося небагато сигналів Одесі, плюс те, що вже не буде можливим використати адмінресурс. Я думаю, що є всі шанси, що жителі Одеси, чи Приморського району, точніше, подивляться в якийсь інший бік, а не морської партії. Подивимося. Давайте про Ківалова ми завершуємо нашу розлогу розмову. Тепер поговоримо про практичне впровадження закону про очищення влади, тому що президент сьогодні його підписав. Про це сказав його прес-секретар, там пістрявили заголовки в стрічках новин, президент підписав люстраційний закон. Він причому зробив зауваження, що хоч це для декого буде неприємно, і комусь доведеться пройти через процес приниження. Тобто я так розумію, закон вступає в силу, коли? І коли? Ви навіть не уявляєте, як швидко. Тобто, як людина, яка певним чином посвячена в ці процеси, я можу вам сказати, що… Я з вашого дозволу заберу цей портрет цього гуманоїда. Чому такий сміх викликає слово «гуманоїд»? Ну, дійсно. Насправді, в момент, щоб закон, так як за процедурою, буде офіційно оприлюднено після підпису, і він вступить в силу, ви навіть не уявляєте, з якою швидкістю почнуть розгортатися процеси, зокрема, звільнення людей, які поза всяким сумнівом підпадають під певні люстраційні вимоги. Тобто там є процес, який буде довшим, а є процес, який буде дуже швидким. Певні категорії, зокрема, певні категорії чиновників Януковича, що були на певних посадах понад рік, певні категорії правоохоронців та інших, які причетні до різних антимайданівських репресій. Там є категорії, пов'язані з, скажімо, з КДБ комуністичною партією, але з КДБ все буде набагато складніше, оскільки ми не знаємо, що нам за інформацією надасть СБУ. Вони, як правило, люблять говорити, що вони цієї інформації не мають. Там є проблема, тобто, оскільки не перший день я говорю про люстрацію в цій країні,
то є проблема в тому, що архіви КГБ, ви їх вивезли до Москви, це правда, і СБУ не знає дуже багато. Тобто, очевидно, є якась інформація, яку нам зможуть надати, більшу частину не зможуть надати. Звичайно, що ніхто сьогодні ґрунтуватися на інформації з Москви не буде, навіть надсилати туди запити, уявляєте, який прекрасний спосіб. Дивіться, в Польщі там люстрували, в них цей процес називався течки, так, тобто папки, які знаходили з інформацією в спецслужбах. Те саме стосується Східної Європи, більшості країн, де КГБ не встигло це все винести знищити, вивезти до Москви. В Україні така ситуація склалася, що вивезли до Москви. А у нас абсолютно зараз інакша ситуація. Дивіться, пройшло майже чверть століття. Не дуже це питання вже сьогодні є актуальним. З'явилися нові проблеми, набагато серйозніші. Проблема перша – це системна корупція. Я вважаю, що це питання номер один. І питання друге – дійсно співробітництво із Росією, там сепаратизм і так далі. Але те, що вже можна довести за останнім часом, так мовити, дуже дивна і абсолютно нетипова для жодної країни ситуація, коли всі, скажімо, носії державних секретів минулої влади знаходяться сьогодні в країні, яка веде бойові дії з Україною. Так що ось тут ми маємо основні проблеми. Що стосується тих самих комуністів і так далі, знаєте, це більше декларація. Колись потрібно було це задекларувати. Чи під це підпадуть реальні люди? Якщо і так, то це одиниці. І я не думаю, що це суттєво. Ну як, от дивіться, матеріал на «Укрправді», я дивлюся, з'явився за авторства Олега Шанковського на вихід «Хто у владі підпадає під люстрацію». Ось цей матеріал, він досить величенький. Але цікаво, що тут називаються потім конкретно ті люди, які не можуть за цим законом, який ухвалений, підписаний президентом, обіймати посади. От Кабаненко Ігор Васильович, заступник міністра оборони з питань європейської інтеграції. Але це до комунізму вже не має. Це відповідно до закону. Тут далі можна подивитися дуже такий величенький список, але стосовно СБУ, то Наливайченко Валентин Олександрович. Ну, дивіться, я думаю, що автор не звернув уваги на те, що у законі є одна, так би мовити, шпаринка. Шпаринка, яка називається АТО. Так от, наскільки я розумію, Наливайченко Валентин Олександрович матиме все ж таки, попри все, статус учасника АТО, і як такий він буде, так би мовити, як смивши кров'ю, він не буде підпадати під люстраційні вимоги. Ну, подивимося, тому що, я так розумію, за законом вже ж має бути створений орган, який... Орган нічого формулювати не буде. Ну, а хто перевірятиме? Дивіться, в Мін'юсті антикорупційний департамент буде трошки змінений напрям його роботи, він буде займатися люстрацією, але він не займається. Він отримує копії документів, які спеціалізовані органи будуть надсилати у відомства, які люструють. Ну, умовно кажучи, називаємо відомство там Міністерство фінансів, так? Або, не знаю, Генеральний штаб. І от вони надсилають в певній інстанції, визначені законом, тобто податкову службу або в держслужбу, вони надсилають запит, вони отримують звідти відповідь, і таку ж відповідь отримує Мін'юст. І слідкує, що якщо ця людина, згідно цієї відповіді, мала бути звільнена, Мін'юст перевіряє. А громадська рада при Мін'юсті відповідно дивиться, чи Мін'юст виконав свої обов'язки. От і вся ситуація. Жодної нової бюрократичної структури не створюється. Тобто такого люстраційного комітету, про який заявлялися? Немає ніякого люстраційного комітету. Є один єдиний громадський люстраційний комітет, очолюваний Соболєвим і членом якого ваш покірний слуга є. От ніякого іншого люстраційного комітету не буде. Ми сподіваємося, принаймні так вважає міністр, що оскільки ми дуже сильно доклалися до цього закону, то ми докладемося до того, щоб очолити певним чином громадську раду при Мін'юсті, яка буде займатися цим. Не громадською радою, яка там вже є, а громадською радою люстраційну, яка буде разом із цим новим люстраційним департаментом займатися цією роботою. І скільки у вас кандидатів на вихід? Тому що от ви сказали про шпаринку, така тепер всі таки... Не всі. Всі підуть в АТО.
і вже все вже люструвати не дивіться, можна. Дивіться, там на сьогодні списки навіть, вже... Навіть Ківалов, автор законопроектів. Ну, Ківалов, знаєте, якщо чесно, якщо би Ківалов записався добровольцем, скажімо, в батальйон «Донбас», пролив би кров, пішов би там, взяв язика і так далі. Ну, я вважаю, що ми могли б поставитися до нього поблажливо. От. А чому ні? Он же пам'ятник, хто його посадить. Ну, бачите, так само і інші. Насправді, величезна кількість людей, яка сьогодні є... за люстраційними критеріями має бути звільнена, протягом 10 днів після того, як закон вступить в силу. Списки ці вже складені. Ніхто вже в АТО не запишеться. Ага. До речі, а майнова люстрація буде проходити по деклараціях, які здані за 13 рік. Які вже також неможливо змінити і так далі. Ну, ви ідеалізуєте там ситуацію, тому що я сьогодні ще раз згадаю, коли ті, хто голосували за диктаторські закони 16 січня, тепер заднім числом говорять, я не голосував, це неправильно зрозуміли. Ну, я не голосував. Навіть питання по Юрію Мірошниченку, який стоїть там і тримає руку вгору. Але він сказав, він тепер говорить, що це він голосував проти. Ну, насправді, списки є, і він мав можливість от в той період оспорити, так би подати заяву у секретаріат, що... А так, списки ж є, хто голосував, чиї голоси пораховані. Так що, ну, можна розповідати все, що завгодно. Ну, а в нашій ситуації все взагалі набагато простіше. Я кажу, є декларація за 13-й рік, дещо є вказане, і от те, що вже сталося, те сталося. От з цією декларацією, будуть перевіряти. Є ще один нюанс, про який багато хто говорить, і ви не боїтеся, що Україна має кадровий голод, насправді, на фахові кадри. Починають одразу говорити, знаєте, коли кажуть про очищення міліції, кажуть, ну не всі ж міліціонери погані. Там вже стільки професіоналів. Ну як їх звільнити? Ну, ви посміхаєтеся, але реально це риторика, яка притаманна, коли починається очищення, коли говорять про створення суспільного телебачення в Україні. Кажуть, ну я прихильник ліквідації юридичної особи Національної телекомпанії України, але пішли не тим шляхом. Кажуть, ну чекай, ну там же ж стільки професіоналів працює. Можливо. Це схоже на анекдот. Або ніхто не знає, хто вони. А я чую від людей, які там працюють, які говорять, якщо слухайте, а ви можете почати новий проєкт? Не можемо. Чому? Людей немає. Як? Ви ж кажете, що у вас там тисячі людей, ніхто працювати не вміє. Тобто є кілька людей, вони вже сьогодні зайняті. От так. Всі решта не зроблять жодного нового проєкту. Стосовно люстрації, говорять, що ну як, а де ж ми візьмемо нові кадри? Це ж досвідчені... От ви знову смієтеся. Досвідчені гуманоїди. Розумієте, у нас є один досвідчений гуманоїд-юрист, який, власне, крутить як циган сонцем. Я зараз прізвища називати не буду. Але можна бути досвідченим, але, вибачте, в житті можна бути досвідченою свинею. І просто робити, гадити там, де не треба гадити, і нівечити людям життя. Але бути досвідченим професіоналом. Ми зараз говоримо про моральний бік, але де взяти кадри насправді? От для насправді, того, щоб я вам, Україна я вам зрушила. Пропоную, знаєте, є одна людина, чиї заслуги перед Україною, я вважаю, абсолютно недооцінені. Прізвище її Саакашвілі. Я завжди пояснюю, що якщо можна було майже викорінити корупцію в Грузії, а потім кажуть, що сам Саакашвілі перетворився чи не найбільшого корупціонера Грузії. Це, і давайте... що за ним возили дівчат по 40 людей. А це людей. Не корупція. Не, а що це? Ну, я розумію, що це вдоволення це... власних фізіологічних потреб, але... Корупцію не називається. Я зараз кажу про інше. В державі за всіма об'єктивними міжнародними показниками і так далі, рівень корупції зменшився в сотні разів. Тому, а і як це він зробив? Згадайте історію з митниками. Два покоління перших пішли до криміналу, а третє вже залишилося працювати. І так далі. Який кадровий голод? Про що ви говорите? Така величезна країна. Який кадровий голод? В Грузії було ліпше? В 100 разів гірше. В мільйон разів гірше. Ну, Грузія менше. Так і людей там менше живе. Ну, це взагалі нічого не пояснює. Я вам скажу більше того. Все... В меншій країні все в 100 разів гірше.
Я поясню, там всі родичі. Як можна боротися з корупцією, коли там всі родичі або сусіди, або дзмакаці, тобто ну, близькі друзі. Ну, там через одну людину можна вийти на будь-якого начальника. Це в 100 разів було складніше. Дивіться, ну ще одна є проблема у нас. Не лише кадровий голод, в який я особисто, очевидно, не вірю, тому що це все дійсно це приводи для того, щоб щось не робити або щось не міняти. Але сама система побудована так, що той, хто потрапляє на посаду, він змушений, я перепрошую, займатися абсолютно непритаманною роботою, дуже багато витрат на процедурні питання, які дуже складні. От там, ну, міністр, коли потрапляє, ну це жах якийсь. Тобто людина була нормальна, а потім перетворюється на бюрократ. На бюрократа, причому пов'язаного законом по руках і ногах. Закон настільки, оці всі процедури є надзвичайно складними, навіть в намаганні зробити їх прозорими. Ну, ми знаємо про прозорі тендери. Тендерна процедура за участі одного учасника. Прозоре. Ну, але тендер, розумієте, все можна довести до абсурду насправді. І як убезпечити нову генерацію чиновників, бюрократів в хорошому розумінні, які прийдуть в стару систему, яка, на моїй пам'яті, перетравлювала найгероїчніших, хто хотів поміняти щось цікаве. Ви знаєте, я абсолютно не схильний до того, щоб сказати, що цей закон вирішить ці проблеми. Я вам скажу навіть більше того. Без додаткових антикорупційних законів, які, до речі, ми збираємося підтримати уряд і президента у вівторок і збираємо людей під Верховною Радою, для того, щоб 5 антикорупційних законів проголосували. Ну, така історична можливість якимось чином нам випала, і потрібно її використати перед виборами. Вони всі хочуть бути реформаторами, і прекрасно. Нехай будуть кожен день вибори, і нехай будуть реформаторами, і це дуже добре. Я вважаю, розумієте, потрібна на даний момент для того, щоб пішло, якимось чином зрушилося з місця от все, і реформування, і інші стосунки в суспільстві і так далі. Я вважаю, що потрібно, щоб певна кількість чиновників зрозуміла, що в країні є нові правила гри. Розумієте, це дуже просто. Нові правила гри. От в той момент, коли стане зрозуміло, що людина, яка працює суддею, не може приїздити на роботу на Порш Панамера, не може. От не може. Просто, без обговорення, а де мій чоловік працює, або де моя дружина працює, і хто в мене мама, або хто в мене син. Якщо вони цього не зрозуміють, то, очевидно, суспільство, так би мовити, буде думати і далі. Але перше, що вони повинні зрозуміти, є нові правила гри. І не можна брати чартер для того, щоб летіти за кордон. Не можна. Вони не беруть чартер для того, щоб летіти. Сідай в економ-клас, це фотографують, фоточки постять. А потім, ну, це ситуація з Яценюком, потім селиться в тому готелі, який є не найдешевшим. А пояснюють, ну, знаєте, він був заброньований раніше, а ми жили по двоє в кімнаті. Ми говоримо про цілу систему, розумієте? Ви кажете, по-новому, жити по-новому, це, ну, Порошенко сказав, я все чекаю, коли ми почнемо жити по-новому. Так, тому що самі правила, ну, знову таки повертаємося до теми там створення суспільного телерадіомовлення. Мені Зураба Аласанію дуже шкода, тому що він опинився в таких лещатах абсолютно дурних процедур законів і процедур отримання коштів, витрат коштів і так далі, що йому доводиться робити щось всупереч, а не завдяки. І це стосується абсолютно всього. Я просто в цій темі, а не в інших. Але переконаний, що так само в інших міністерствах і відомствах. Ми подивилися, що сталося з Павлом Шереметою. Прекрасні були ефіри на телеканалах про необхідність економічних реформ. І нічого не зробили. А тепер, а де економічні реформи? Нема. І де Шеремета? Нема. А приходив цю студію міністр охорони здоров'я, який вже в відставці. Говорив красиво багато речей. А коли постало питання, ну, коли постало питання забезпечення бійців в зоні АТО усім необхідним, і Міністерство охорони здоров'я не могло оперативно надати дозвіл на ввезення цих аптечок, які там за кордоном зібрали, а на наші дзвінки відповідав, що він коментарів не дає, то в мене є велике питання, що система роблять з людьми. Ну, ви знаєте, тут, як на мене, є дуже
є можлива відповідь. Хороша людина, навіть хороший спеціаліст, не конче хороший міністр. Потрібні лідерські якості, які дозволяють брати на себе відповідальність, інколи йти на порушення, ставити питання дуже гостро і так далі, і тому подібне. Не всі люди на це здатні. І оце, я думаю, що історія з міністрами, причому, можливо, з обома. Хоча з Шереметою там було все складніше, бо в момент, коли його призначили, колеги, так би мовити, українські науковці і так далі, випускники цієї ж бізнес-школи, які сьогодні працюють професорами за кордоном, вони написали листа до Яценюка з тим, що ви обрали не ту людину. Запитайте, ми вам порекомендуємо навіть з цього ж середовища людину, яка більше відповідає. Він хороший хлопець, але він не буде хорошим міністром. Я пам'ятаю цю історію, я бачив це з цими професорами. От, і таке також є. Цілком можливо, що в цьому причина. Ми ж, я не стверджую, що це так є. Ну добре, про міністра охорони здоров'я. Ну от як? Ти міністр. А дай чому ви вважаєте, що він є гідний міністр? Він був хорошою, порядною людиною і допомагав людям на Майдані. Так. Хто сказав, що цього достатньо, аби бути міністром? Хто? Ніхто. Ніхто. Скажу вам більше того. Коли міністр, як би там не було, починає говорити, що він не зробив те-то і інше через те, що в нього поганий заступник, поставлений від якоїсь іншої команди, як на мене, це ганьба. Угу. Я не можу не погодитися, але ну, насправді зараз відповіді на ці питання не існують. Я не переконаний, що нова Верховна Рада. Лідер так не чинить. Я розумію, лідер чинить лідер. Бере відповідальність. Правильно. І знаходить вихід. Правильно. Тому що тут, коли тебе заганяють в процедурне русло, то або знайди собі сили сказати, чекайте, це неправильно. Тобто сама процедура неправильна, давайте її поміняємо. Ми ж люди, ми ж живемо за якимись законами, які там Рада ухвалює закони. Та? Можна чіплятися за усі ганебні закони, або там за закони 16 січня, і казати, ні, давайте, це ж парламент проголосував. Або створювати нову реальність. Тому це питання без відповіді. Але... Хочете маленьку ілюстрацію? Останню, тому що на годинник дивлюсь, ми маємо 21:30 підбивати підсумки дня. Ну, тоді підбиваємо. Ні, не з вами, з Антоном Ємельяновим. Через тиждень тому, здається, чи трошки більше, подзвонив секретар Київради Резніков. І каже мені, а ти знаєш, що там завтра буде сесія Київської обласної ради, і там будуть додербанювати землі Коцюбинського. Причому це абсолютно, так мовити, незаконно, ганебно і так далі, але вони це роблять. І потім в нас підуть роки відміняти це все в судових інстанціях аж до Верховного суду і так далі. За цей час багато що може змінитися. Що просить секретар Київради, віце-мер? Давай виводити людей під обласну раду. Хтось бере відповідальність. І він йде так само туди. До речі, коли ми через Фейсбук про це оголосили, і кілька годин було дуже жваве обговорення, то з обласної ради позвонили в міську і сказали, давайте зустрічатися. Вони відмінили цю сесію, підписали якийсь меморандум, питання зняти з порядку. Якийсь меморандум. Особисто, як ви ставитеся до Trash Bucket Challenge? Дуже складно. Дуже складно. Але двома словами. У мене теж складні відчуття, але... Дивіться, я до цього дня відповідав, що доти, доки держава не почне виконувати свої функції, зокрема із люстрації, це буде абсолютно природня реакція суспільства. Якщо сьогодні держава почне це робити, а хтось буде продовжувати, я поставлюся до того з абсолютним засудженням. Дякую вам за участь у програмі. Карл Волох був в нашій студії.